У Києві трійця розбишак намагалася пограбувати ювелірку. Тривожна кнопка спрацювала у бійців Державної служби охорони. В Деснянському районі столиці пограбували ювелірний магазин. На виклик миттєво відреагував екіпаж ДСО Оболонського району, який був неподалік. І вже за лічені хвилини правоохоронці були біля крамниці, де схопили одного з крадіїв. При поверхневому огляді громадянам було запропоновано викласти речі. Він виклав, і в кишені якого виявилися золоті вироби. Виявилося, що крадіїв було троє – дівчина і два хлопця. Схема була проста. Доки молодиця з одним парубком відволікали продавчиню, другий хлопець через шпарину у вітрині витягав золоті ланцюжки. На будущее всім ювелірним магазинам, щоб ні на вітринах нігде не було, ні зазору, нічого. Тому що використовується красивий крючок і звичайна льоска. І витаскується золоте украшення. У затриманого хлопця знайшли три золотих ланцюжки і паспорт дівчини-поплічниці, яка, як з'ясувалося, перебуває в розшуку. Та окрім свого паспорту, її з другим хлопцем зафіксували камери відеоспостереження. Триває слідство.